Володимир Омелян, міністр інфраструктури України. Пане Володимире, доброго дня. Іван Варченко в студії сьогодні. Ми з ним обговорюємо хвилю інформації про замінування різних об'єктів в Україні, в Києві, зокрема. Скажіть, будь ласка, об'єкти інфраструктури, яка інформація у вас є? Чи поступали вам такі повідомлення про фіктивні замінування, чи ні? Так, на жаль, це сумна практика, коли доволі часто мінуються і вокзали, і аеропорти, але мінуються тільки по телефону, коли йде оголошення від якоїсь невідомої людини, що той чи інший об'єкт, там закладена вибухівка. Є стандартна процедура, і безумовно ми тоді повинні вживати всіх заходів безпеки, що суттєво утруднює роботу як і співробітникам, так і людям, які там планують свої поїздки. Ми розуміємо, що це достатньо часто буває організована хвиля, інколи це просто місцеві божевільні, але це набагато менша кількість випадків. Пане Володимире, зараз не про місцевих божевільних, про рішення Баришівського районного суду Київської області щодо припинення ліцензії компанії SkyUp. Я читаю, що компанія уже оскаржує це рішення в суді, ну і сьогодні на засіданні уряду і ви, і Гройсман, приділили увагу цій темі. Скажіть, будь ласка, поки триває судова тяганина, що з компанією, що з перевезеннями і що з пасажирами? Ну, в першу чергу я би хотів наголосити, що компанія SkyUp працює нормально. Жодних хвилювань у пасажирів не повинно бути. Вона літає регулярно, виконує всі рейси, які заплановані, і так буде, і жодних впливів на це не буде здійснено. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз де спроба, я сподіваюся, не політичного, але точно рейдерства. Це не випадкова заява в суді, не випадкове рішення суду, і безумовно, це більш ніж обурливо, коли одним розчерком пера фактично наноситься удар по авіаційній галузі. Більше того, ми вважаємо, що це має всі ознаки недоброчесної конкуренції, коли окремі компанії хочуть знову повернути свій монопольне становище в небі. Пане Володимире, ще таке питання. Десь між рядків я прочитала, що на уряді було сказано, що це є спроба повернути певного монополіста на ринок авіаперевізників. Про кого саме йдеться? Поясніть, будь ласка, нам зараз в ефірі. Нам коштувало, як уряду, багатьох зусиль, щоб зламати монополію, яка була в українському небі, коли були надвисокі ціни на авіаперевезення, і дуже мало людей могли собі це дозволити. Завдяки нашим діям, що ми встановили прозору конкуренцію, і насправді відкрите небо над Україною, українські громадяни зараз подорожують майже в 10 разів дешевше. І ми повинні це захистити, бо я розумію, що це не до вподоби, що найменше декільком особам в Україні, які би хотіли далі мати надприбутки. Це неправильно, це нелогічно і це не може відбуватися в демократичній державі, особливо після того, як новий президент проголосив, що він виступає за розвиток і всілякі сприяння з проповіду лібертанства, ну це точно не ознаки таких дій. Ви говорите про кількох осіб, мова про компанію МАУ і пана Коломойського, я буду пряме питання ставити. На цьому етапі в мене немає конкретних доказів, але я вважаю, що такі докази повинні появитися в правоохоронних органів, бо навіть те міні-розслідування, яке ми провели своїми зусиллями, вказують, що це точно змова осіб. Пане Володимире, я була зачарована вашим постом у Фейсбук після виступу президента Зеленського на iForum 2019. Ви тоді розказали президентові про те, що насправді в Україні є 4G, і вже пілотний проект 5G, і про те, що електрокари, і про те, що у нас тут, ну, ми не відстала країна, і просто треба ознайомитися з інформацією, як розвивається, які нові технології є в Україні зараз. Скажіть, будь ласка, чи мали ви змогу спілкуватися на засіданні РНБО, коли воно було в розширеному складі, з президентом і пояснювати йому якісь моменти щодо оснащеності України зараз? Я не буду запрошений на це засідання. У мене не було зустрічі з президентом Зеленським, але був певний контакт з його керівником цифрового напрямку. Я був задоволений з цієї розмови, яка в нас була, бо є нарешті визнання з боку команди Зеленського, що в Україні так багато що зроблено, і тепер ми б хотіли побачити, що зроблять вони, щоб це було краще, якісніше і більше.
В інтерв'ю «Голосу Америки» ви висловили цікаву тезу про те, що кожен президент України під кінець своєї каденції стає бандерівцем. Ну, мається на увазі дуже патріотичним і національно спрямованим. Це я так зрозуміла. І ви думаєте, що Зеленський не мине цієї тенденції. Ви починаєте симпатизувати президенту Зеленському? Ну, ви знаєте, це не просто мої слова, це констатація факту. Кожен президент, який обирається, він вважає, що в ньому вдасться налагодити нормальний діалог з Росією, і на завершення своєї каденції він розуміє, що такий діалог в принципі неможливий, бо в Росії єдина мета – це повна окупація України і повний контроль над нашою державою. Відповідно, вони стають бандерівцями, націоналістами, можна назвати як завгодно, чи петлюрівцями, чи мазепинцями. Але зараз мені здається, що найважливіше для новообраного президента все-таки стати цим президентом. Бо він поки що вчиться, а в держави немає довго часу навчання. Тобто тут події розгортаються кожного дня, і має бути миттєва реакція і стратегічне бачення, що ці події принесуть подальшому. Ще одне питання, немає. Пане Володимире. Так, да. Я слідкую за політичними списками партій, які йдуть на виборах. Вас поки не побачила в жодному. Відкрити таємницю, з ким ви і чи будете ви балотуватися в парламент? Ну, ви знаєте, насправді я свідомо прийняв для себе рішення не брати участь в цій парламентській кампанії. Тут якась така дивна політична вакханалія відбувається, що я, мабуть, краще почекаю, подивлюся на це збоку. Якщо буду корисний, потрібний Україні, то я завжди готовий принести цю користь на тому напрямку, де буде можливість ним займатися. Наразі це моє остаточне рішення, що в парламентській кампанії я брати участь не буду в цій, яка прогнозується 21 грудня. Дякую.